Інвестиційне меню Івано-Франківська. Потенційним підприємцям розповіли, яку комунальну нерухомість Івано-Франківської громади цьогоріч планують здавати в оренду чи продавати через державні онлайн-аукціони. Оксана Гоменяк розповість подробиці. Єдиний державний реєстр комунального майна. Над цим проєктом вже працюють київські розробники, аби подати на розгляд народних обранців. Ідея проста, каже фахівчиня Ірина Піценко. Цей проєкт виник з того, що не всі громади знають, яке у них є майно, не все майно є облікованим і є деякі проблеми з його управлінням. В рамках проєкту було обрано три громади – це Івано-Франківська, Чернівецька і Нововолинська, в котрих ми проводили інвентаризацію майна, розроблювали IT-систему, щоб було зручно його облікувати і управляти їм. І далі вже ми допомагаємо місту безпосередньо знаходити інвестиційно привабливі об'єкти і далі їх продавати. Власне, продаж комунального майна здійснюється через онлайн-майданчик «Прозоро». І франківська громада, з-поміж інших в Україні, має успішні практики. Оренду і продаж комунального майна, власне, це індикатор того, як місто управляє комунальним майном для містян. Івано-Франківськ тут один з найкращих. Івано-Франківськ входить в топ міст за результатами прозоропродажі тих, хто здають в оренду і продають комунальне майно. Чому найкраще? У нас є рейтинг міст, який ми визначаємо за такими критеріями. Скільки аукціонів виставило місто, яка успішність аукціонів тих об'єктів, які вони виставляли, тобто чи приходили на них люди, і, власне, конкуренція на торгах. Цьогоріч у планах франківських чиновників вже є декілька об'єктів комунальної власності, за які варто поборотися потенційним інвесторам. Це є Дністровська, 26, так званий канадський бізнес-центр, там, де воно практично вся документація готова. Лісова 5 – це є приміщення досить таки цікаве в плані виробництва, укріплення, там близько 1000 метрів квадратних. І Кисилевська 41 – це є колишнє приміщення «Укрпошти». За ефективністю проведення торгів-тендерів місто потрапило у трійку лідерів. У 2022-му міська казна завдяки аукціонам поповнилася 5 мільйонами гривень. За січень 2024-го сума не менша.